Добрий ранок. Зараз повеземо батьків. Вниз. На прогуліночку. Вона ще не знає, який сюрприз чекає. Ще не знаю, який її чекає сюрприз. Я вже знаю, який сюрприз, а Беті ще не знає. Беті! Беті? Беті? Беті не хоче гуляти? Пішли гуляти! Бетіта, давай! Пішли! Пішли! Там добре! Ну, пішли! Ну, Беті. Ну, ти хочеш з тої сторони вийти? Ну, пішли з тої сторони вийдемо. Думаю, з тої сторони інша погода, я вже знаю це. Де підеш наліво, там завірюха, а направо підеш, там сонце. Ну, це собача логіка. Так, і що тут у нас? Я вже бачу, що тут сонця нема. І щось вона підозрює вже. О Боже мій, Беті, тут теж така погода. І з цієї сторони також. Беті, пішли. Нема виходу. З двох сторін, з двох кінців світу така сама погода. Пішли.